Під час брифінгу в парламенті народний депутат України, співголова фракції опозиційного блоку Олександр Вілкул озвучив вимоги до Верховної Ради щодо прийняття законів, спрямованих на підтримку промисловості, економіки, створення робочих місць та забезпечення миру. Ні для кого вже давно не є секретом, що сьогоднішній состав парламенту не виконує возложені на нього функції. Ми теоретично живемо в парламентсько-президентській республіці, в которой парламент должен быть главным органом в нашем государстве. К сожалению, по многим причинам этот парламент превратился в филиал администрации президента, кабинета министров. Спонсоры провластных фракций говорят им, как голосовать и как работать.